Досі не знаєте, який вид спорту обрати, і вагаєтеся між тими, хто тренує тіло, і тими, хто тренує розум і дух? Тоді залишайтеся з нами, бо ми вам розкажемо про вид бойових мистецтв, які містять в собі тисячолітню філософію. Мова про національний вид спорту у Кореї та еквандо. Зі сторони все виглядає доволі легко, але ми не забуваємо про тренувальний процес. І це все я розпитаю у автора першої україномовної книжки про теквондо «Шлях до чорного поясу». Голови Івано-Франківського обласного осередку теквондо, міжнародного інструктора та володаря чорного поясу 5-го дану Андрія Данищука. Скажіть, будь ласка, чому ви зі всіх видів спорту саме обрали теквондо, та чим він корисний, на вашу думку? Теквондо я познайомився ще в школі, де на заняття, на урок до нас прийшов мій перший тренер, це був майстер з Північної Кореї Хо Бон Сік. Ну і, власне кажучи, весь клас, який тоді був у нас, всі хлопці захотіли займатися теквондо. І я був теж в ряді одних із перших, але потім так сталося, що в своїй школі я залишився тільки один з тих, хто був бажаючий займатися. І ми перейшли в іншу школу, де вже було багато дітей з міста, які цікавилися цим видом східних єдиноборств. Ну і це вже стало таким, власне, вже стилем мого життя. Це вже не просто як робота, це не просто вже як якесь таке заняття професійне, це вже стиль і спосіб мого життя. Дуже такий цікавий спорт, який розвиває гармонійно як фізичні якості, так і духовні якості. Тому так і воно пишеться «таеквон» і через рисочку «до». «Таеквон» – це символізує фізичний розвиток людини, а «до» – це шлях духовного розвитку, духовне пізнання. З якого віку можна розпочати тренування та чи існують гендерні обмеження? Дітки розпочинають з 6 років і, ну, і там 15-16 також приходять. Немає ніяких гендерних обмежень, тобто як і дівчата, так і хлопці можуть займатися вільно, свобідно. Тренування в вечірній час, є багато залів, є зал на вулиці Івана Франка, 14, це ліцей номер 3. Підлужська гімназія – це село Підлужжя міської нашої ради. І основний зал – це Галицька 80А, в якому ми тренуємося три рази на тиждень – вівторок, четвер, субота. Наскільки даний вид спорту затратний фінансово? Чи потрібен спеціальний інвентар? Та чи може середньостатистичний українець собі дозволити тренування? Так, звичайно, будь-хто може розпочати тренування, як якихось особливих затрат не потребує. Тренування починається, спочатку готується, да, свідомість, тіло, а пізніше вже купляється спортивний інвентар для того, щоб приймати участь у якихось спарингах, змаганнях і так далі. В середньому тренування коштує 50 гривень, тренування проходять за адресою 16-й ліцей, вулиця Вовчинецька, зал Камурудзан, вулиця Вовчинецька, 68, вулиця Чорновола, 130, 28-й ліцей і Березівський ліцей. Село Березівка Івано-Франківської міської ради. Скільки часу потрібно тренуватися, щоб здобувати перемоги на різних змаганнях? Та чи ставите ви якісь цілі перед своїми учнями? Моя особиста думка, як для початківців, то достатньо десь 3 місяців. Головне, щоб дитина цього бажала. Ну, у мене є просто особистий досвід, ще як у батька, у мене 3 дітей займаються теквондо. Якщо у вас є такі амбіції, то запрошуємо вас в Павлівський ліцей Ямницької ОТГ. Чи допомагає теквондо у повсякденному житті, та чи можете ви навчити нас якогось прийому? Звісно, адже тренування – це здоров'я, яке потрібно кожній людині. І знання самозахисту можуть стати у нагоді. Щоб перевірити це на практиці, запрошую на тренування. В ліцей 21-й, понеділок, середа, п'ятниця, на 18:30. Так, звісно, ми готові вам показати кілька елементів теквондо. Правою рукою ловимо за праве зап'ястя, лівою рукою під лікоть, підтискаємо, наносимо удар і перекидаємо.
скільки часу ти тренуєшся та якими досягненнями можеш ти пишатись? Тренуюся я вже 6 років. Я пишаюся тим, що вже взяв перший дан, чорний пояс. Ще пишаюся тим, що я багато разів займав перші місця, а також бронзовий призер міжнародного турніру та срібний призер турніру України. Я спостерігав, як ти тренуєшся, це було дуже круто. Та скільки ти тренуєшся і чому ти вибрала саме цей вид спорту? Дякую. Тренуюся я вже 5-й рік, закінчився, обрала тайквондо, тому що це дуже гарний вид спорту і навчив мене самозахисту. До мене хлопці в школі не чіпаються, бо мене бояться, і я дуже люблю цей вид спорту. Все, молодці. Ось такий цікавий та корисний вид спорту – тайквондо. Якщо хочете завітати на тренування, тоді ось вам адреса, де вам допоможуть професійні тренери. Дивіться телепрограму «Теревенькі», займайтеся різними видами спорту та вибирайте свій улюблений. А я нагадую, партнером нашої спортивної рубрики є департамент молодіжної політики та спорту Івано-Франківської міської ради. Бережіть себе та мийте руки з милом. До наступних зустрічей. Па-па!